одна людина загинула, ще одна травмована. Такий наслідок дорожньо-транспортних пригод, які трапились цими вихідними на Прикарпатті. Одна з аварій відбулась у неділю в Яблунівській територіальній громаді. Близько 4:30 ранку на ділянці автошляху Яблунів-Делятин 20-річний водій автомобіля «Черрі Мепл», рухаючись в напрямку селища Яблунів Косівського району, на прямій ділянці дороги не обрав безпечної швидкості руху, в результаті не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги, де автомобіль перекинувся. Керманичів тілесних ушкоджень помер на місці. Пасажирів в транспортному засобі не було. Обставини аварії з'ясовуються в рамках розпочатого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Не розминулась автівка з мотоциклом у селі Саджавка Коломийської тергромади. Внаслідок зіткнення травми отримав водій двоколісного транспортного засобу. 51-річний водій автомобіля Volkswagen Jetta, здійснюючи маневр розвороту, допустив зіткнення із мотоциклом марки BMW, який рухався напротив в поглинній дорозі. 49-річного мотоцикліста з тілесними ушкодженнями доставлено до місцевої лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат тверезий. Поліцією розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму та дистанції. Особливо зараз, коли погодні умови погіршуються. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.